день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні хочу запропонувати салат з фіноків. Фінок. Половину цибульки. Я вже порізала цибульку і заляла 2 ложками олії. 100 грам оливки чорні. 100 грам арахісу, 2 зубчики чеснику, перець, сіль до смаку, сік з лимона. І так, беремо цибульку з олії, додаємо чесничок, порізаний кубиками, сіль і перець. Лимонний сік. Все гарно вимішаємо. Вимішуємо гарно. А тут ми фінок розрізали на 4 частини поздовж. І врізали такі ось скибки. Гарні тонкі скибки. Вкинули в кип'ячу підсолену воду. І відварили 5 хвилин. Дивіться, вже відварені. А зараз на ті фіноки відварені, я заливаю заливкою. Залили. Додати оливи чорні. І вимішати. Беремо та кладаємо в тарілку. Посипаємо арахісом по версії. Можна любими іншими горіхами замінити. Дивіться, який гарний салат. Гарний, скорий і смачний. Вітамінний салат. Дивіться, яка краса. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал. Ставте подобайки, пишіть мені, чи вам сподобався мій салат, чи ні. Напишіть свої якісь рецепти. До нових зустрічей!